Експериментуй разом з Taft. Голос нашої країни. Легенда. Поп-діва, який не має рівних. Володарка трьох платинових альбомів. Тричі переможниця «Голос України». Найкрасивіша та найсексуальніша співачка сучасності. З вражаючим шоу-номером із всеукраїнського туру 2017 року, який відбудеться восени. 35 міст, 55 сольних концертів. Це буде нова історія, історія кожної жінки. Побачте це першими. Ця пісня є саундтреком серіалу «Хороший парень». Це одна з пісень, яка війшла в альбом, який вийде у 2017 році. І я чекаю вас на свій концерт, щоб ви побачили, така вона любов, така вона жінка, різна. Тіна Кароль. Шева, но мои свободы прощена без тебя. Оказалась я на произвол своей любви брошена. В игре не предусмотрена ничья. Кто-то номер один, кто-то номер два. Обида и боль во мне, не со мной, я с ней, но любовь сильнее. Ты со мной, и даже если ты уйдешь, когда ты со мной, и даже если ты уйдешь.
Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК «Щасливий».